Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня. Мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостю цієї ефірної години. Це Христина Бардинських, журналіст видання «Нове время». Пані Христина, доброго дня. Вітаю вас. Власне, розпочинаємо, звичайно, із справи Геннадія Труханова. Солом'янський суд Києва відпустив на поруки мера Одеси Геннадія Труханова. Таке рішення зачитав суддя. Суд відпустив мера на поруки нардепа від блоку Петра Порошенка Дмитра Голубова. Труханова звільнили з-під варти у залі суду. Голубов був обраний, відзначу, до парламенту за мажоритарним округом Одеської області. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просила суд арештувати Труханова із альтернативою у вигляді застави в 50 мільйонів гривень. Раніше під Солом'янським судом у Києві відбулися сутички і затримання. Кульове поранення отримав правоохоронець. Цю інформацію вже підтвердили у Головному управлінні Нацполіції у Києві. Власне, стрілка, за словами речниці Київської поліції Оксани Блищук, вже доправили до відділку. І під судом, власне, збиралися сьогодні невідомі у чорному, які прийшли підтримати Труханова, націоналісти і правоохоронці. Звичайно, чекаємо на коментар офіційний від Національної поліції. Долучимо до нашої розмови упродовж нашого ефіру представників правоохоронних органів. Розпитаємо про сутички, які відбувалися, про кількість затриманих. Ну, наразі до нашої розмови з пані Христиною. Отже, поруки. Чому таке рішення ГДТ ухвалив суд? Почнемо з кінця. Ну, я не знаю, я ж не суддя, але хочу сказати, що я прогнозувала, в принципі, чому Труханов повернувся в Україну, тому що взагалі ця ж будівля була куплена за 185 мільйонів гривень, і ми не знаємо, скільки вкрали з цих 185 мільйонів, бо мова йде, там, скільки вона насправді коштувала, але розмір застави не міг бути більше, ніж сама оборудка. Так? І тому мій прогноз був, що Труханов, як багата людина, у якого в Одесі величезна кількість бізнесменів з кримінальним минулим, у яких контролюють там пів Одеси, у нього не має бути проблем з внесенням будь-якої застави, будь-якого розміру. І ці 50 мільйонів гривень для нього взагалі невелика сума. Тому я так і думала, що Труханов повернувся, пройде всю цю процедуру, буде внесена застава, і він поїде додому в Одесу і буде продовжувати керувати містом. Але суд вирішив відпустити взагалі на поруки. Для мене це трохи дивне рішення, але теж треба зазначити, що величезна увага прикута до цього суду, так? Але це ж тільки вибір запобіжного заходу. Найголовніше буде далі – це завершення розслідування, перш за все, а потім передача до суду і розгляд справи по суті. І ось коли почнеться розгляд справи по суті, почнеться найцікавіше, тому що прокуратура буде вже представляти обґрунтовані докази, і ми дізнаємося набагато більше про цю схему. От якраз запитання, навіщо Геннадій Труханов повернувся у Київ? Тому що в Україну безпосередньо так само, тому що 52 дні його не було на робочому місці, були відпустки, були відрядження, і саме лунала така думка, що вони пов'язані з тим, що фактично він знає, що коли-неколи, але НАБУ або спеціалізована антикорупційна прокуратура за ним прийде. І тут він перериває своє відрядження до Чехії, повертається і затримують його в аеропорту Бориспіль. Чому? Я думаю, що він чекав якогось остаточного завершення цього, щоб дійшло до підозри і після цього повернутися. Я думаю, що він так і планував. Справа в тому, що він зараз повернеться до Одеси і продовжить керувати містом так само, як він робив це раніше. Я, звісно, не суд, не прокурор, не можу його прямо звинувачувати в корупції, але побувавши в Одесі, мені здається, що є багато підстав і сфер, які видно, що там задіяна корупція, і Геннадій Труханов, якщо не безпосередньо причетний, то він її якби покриває. Так? І зараз він повернеться в Одесу і буде керувати так само. Він і його оточення буде заробляти гроші в Одесі, на чому можна. А поки дійде до суду, це мене багато часу. І я хочу навести приклад Борислава Розенблата, який також є фігурантом розслідування НАБУ, який ходить в Раду і голосує за закони. Взагалі, для мене, якщо чесно, ця ситуація якби абсурдна. Є серйозні звинувачування, а люди продовжують виконувати свої функції. Який був можливий ще варіант? Я перепрошую, ми
поставимо зараз 3 крапки. Зараз ви бачите, і наші глядачі бачать ситуацію під Солом'янським судом. Власне, що там відбувається, ми зараз запитаємо у Олега Слабоспицького, координатора громадського сектору Євромайдан. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Олеже, власне, розкажіть, будь ласка, що після завершення засідання відбувалося у Солом'янському райсуді і біля нього? Пане Олеже? Попереднє пряме включення, буквально через 2 хвилини оголосили вирок пану Геннадію Труханову. Вирок був, як ви знаєте, звільнити його з-під варти без всяких зобов'язань. Одразу після цього депутати Одеської міської ради показали пальцями на мене та на Віталія Устименка, активіста Автомайдану, для того, щоб Віталій в той час був якраз в залі суда. Він крикнув, що Труханов сепаратист, і тобто да здравствує український суд саркастично. І одразу в зал запустили тітушок без опізнавальних знаків в новенькій чорній формі, які його повалили на землю і почали бити по обличчю і по всіх частинах тіла. Тобто потім разом зі мною нас вивели з зали і почали бити вже в коридорі, і після того нас обох почали спускати по кожному поверху, б'ючи всі частини тіла, і виконали просто з залу суду. В той час на кожному поверсі стояла міліція, яка просто сміялася, і на першому поверсі взагалі допомагала викинути тітушкам нас з зали суду. Тобто вона абсолютно бездіяла. В результаті зараз пан Труханов та його свита, скажімо так, з фракції «Довіряю ділам» і іншим фракціям Одеської міської ради тільки що покинули зал суду, їх не затримали, не вручали по повторні підозри. Вони гордо, як вони вважають, герої сьогоднішнього дня, вийшли і поїхали в Одесу. Зараз в залі суду знаходяться близько, я думаю, 600 тітушок. Деяких з них зараз почали затримувати, але в нас є підозри, що їх просто вивозять для того, щоб відпустити, бо в більшості випадків так і відбувається, без пред'явлення ніяких підозр. Тому зараз біля суду дуже багато міліції, дуже багато правоохоронців, але, тобто, на жаль, ми констатуємо факт, по-перше, абсурдності нашого правосуддя, тому що, вибачте, сепаратиста, відвертого сепаратиста, який ходив з колорадською ленточкою, організований Антимайдан, відпустили на волю. І міліція абсолютно бездіяла, коли активістів, які були проти Труханова в залі, нас просто повели на землю і почали бити. І спустили просто по сходах, брутально б'ючи на кожному поверсі. Пане Олеже, такі справи. Скажіть, будь ласка, а ось ті особи, яких ви позначаєте як тітушок, хтось намагався запитати у них, аби вони представилися, власне, звідки вони, навіщо? Вони кажуть, що вони просто так приїхали на цей суд, але вони підтримують дії Геннадія Труханова і так само, відповідно, вони були, так скажемо, керовані конкретними людьми з Одеської міської ради, представниками Одеської міської ради, які вказували пальцями, кого бити, кого блокувати, коли блокувати сходи. Тобто вони під час цього засідання блокували сходи суду. Тобто через це патріотичні активісти не змогли зайти в зал суду. Відповідно, маємо те, що маємо. Чи бачили ви, можливо, представників швидкої медичної допомоги, щоб когось забирали з очевидними ознаками травмувань? Я, на жаль, був всередині залу, тобто я знаю, що в той час відбувалися сутички на дворі, тобто патріотичні сили тоді відтіснили тітушок, але після того вже були сутички між правоохоронцями і патріотичними організаціями. За словами правоохоронців, тут були і вогнепальні поранення, і гранати, тобто і після того когось вже забирали швидка. Зараз швидкі тут стоять, але я, на жаль, не можу вам сказати, скільки людей отримали поранення і кого забрали. Пане Олеже, дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Олег Слабоспицький, координатор громадського сектору Євромайдану, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Власне, ми дізналися безпосередньо, що відбувалося під час судового засідання і що відбувається наразі. За різними даними, українські ЗМІ повідомляють, що унаслідок сутичок, які відбувалися сьогодні поблизу і у приміщенні Солом'янського райсуду Києва, 4 людей госпіталізували і близько 20 дістали поранень. Власне, на цю та більшу офіційну інформацію будемо чекати впродовж нашої розмови. Повертаємося до неї. Власне, пані Христино, завершіть, прошу, вашу думку щодо того, що я тільки хотіла завершити, що, наприклад, є сценарій, як відсторонити Труханова від посади, наприклад, такі серйозні звинувачення, це б могли зробити лише депутати міської ради, які проголосували 2/3 йому недовіри. Це сценарій абсолютно нереалістичний, тому що половину складу Одеської міської ради складає
складає фракція «Довіряє ділам», це фракція Геннадія Труханова, і тому він повністю контролює міську раду, ситуацію в місті. І ось те, що зараз включався активіст, це приклад того, як ситуація виглядає в Одесі, що всі абсолютно під контролем і якби ти проти, не проти, цього не зважають на закон і таке інше. От безпосередньо хотілося б запитати щодо цієї оборудки з цим приміщенням заводу «Краян». Тому що ви, я знаю, писали про те, що ви відвідували Одесу і були безпосередньо бачили ту будівлю. Так. От, і писали про те, що там не тільки мова йде про 185 мільйонів гривень, а ще й про кошти, які пішли начебто на ремонт. Розкажіть, що ви там побачили, власне? Ну, дивіться, склад оборудки виглядає так, що цей колишній завод на початку 2016-го, здається, пішов з молотка на аукціоні за 11,5 мільйони гривень, а вже восени 2016-го міська рада дала згоду на те, щоб купити його за 185 мільйонів гривень. Причому спиралися на оцінку однієї компанії. І ця компанія фігурує вже неодноразово в кримінальних справах. Очільниця компанії, ось вона теж є серед тих людей, яким висунули підозру, вона вже навіть отримувала умовний термін за те, що неправильно робила оцінки. І ось ця я не скажу фіктивна, фірма, яка з'явилася за кілька місяців до оборудки, продає цей будинок, оцінку робить компанія з дуже поганою репутацією, завіряє цю всю угоду нотаріус, яка є дружиною депутата з фракції «Довіряє ділам», і все це проходить, поки не арештовують ці рахунки і починається розслідування. Але ось арештували рахунки, все, Одеська міська рада купувала будівлю в поганому стані. Вона була без ремонту, абсолютно голі стіни. І незважаючи на те, що якби сам будинок став приводом для скандалу, це не зупинило місцевих чиновників, вони стали виділяти кошти на ремонт будівлі. І станом на липень 2017 року вже було витрачено 125 мільйонів гривень. Просто космічна сума. Я, щоправда, хочу зазначити, що я була в цьому приміщенні, там на першому поверсі знаходиться центр адміністративних послуг, він сучасний, комфортний, open space, все як має виглядати. Але, якщо чесно, то сума вражаюча на ремонт, який пішли. Але що мене найбільше вразило, і це яскравий приклад, як на мене, корупції по-одеськи. Тому що в ось цей вже відремонтований будинок, туди мають переїхати багато управлінь мерії, поки що там ось відкрився тільки центр адміністративних послуг. Його відкрили, вже відремонтований в вересні 2017 року, тобто нещодавно, менше ніж півроку. І там є багато фотографій з презентації, ось відкриття, Труханов був, і Голубов був на цьому відкритті. І там територія, яка знаходиться поруч, нова плитка, все красиво, все блищить. А зараз, коли я була, то там знову перекладають плитку. Як це можливо? Ще півроку тому у вас була нова плитка. Мені здається, все ж таки, не могла вона так зруйнуватися за півроку. Не було в Одесі там космічних снігопадів, градів або там буревіїв якісь. Це виглядає так, що просто плитку перекладають по кілька разів, просто щоб заробити на перекладанні плитки. Ось так виглядає це. І це не тільки в цьому прикладі. Я думаю, що, звісно, просто тут, чому ця афера стала розслідуванням НАБУ, ну тому що це нереалістична взагалі сума, і тут сумніви все одразу. Стиль правління Труханова і його команди, що вони свої оборудки проводять дуже нагло і відкрито. В Україні вже крадуть трошки інакше, вже схеми стали хитріші. Там ніхто з цього приводу голову собі не ламає, і з ремонтами все трохи, напевно, складніше. Я не знаю, там взагалі, можливо, це розслідувати, не розслідувати, але кошти продовжують вкладатися. І теж, що дуже важливо, чому так Труханов себе впевнено відчуває? Так. От це моє наступне, власне, питання. Дивіться, у нього дійсно великий рівень підтримки в Одесі. Нагадаю, що на минулих виборах за нього проголосували 50%. Тобто він переміг з вражаючим результатом. І логіка людей, на жаль, така. Ну ось, він хоч щось там робить, так? У Труханова, тобто в чому полягає основна робота Труханова і його команди? У нього
нього і його друзів є багато фірм, пов'язані якраз з ремонтом доріг і укладанням плитки. І, звісно, вони на цьому заробляють. Люди бачать, проходять ремонти, ось щось роблять. А до цього мери не робили. А те, що на цьому заробляють, ніхто не хоче розбиратися. І тому Труханов знає, що, в принципі, виборці за ним в Одесі, і він може перемогти на наступних виборах. Президент потрібно, щоб в регіоні теж отримати на наступних виборах велику підтримку, і його партії, якщо мер на твоїй стороні, це збільшує твої шанси для доброго результату. І вони закривають очі на все, що робить Труханов, аби якби він забезпечував контрольованість міста, там щось там відбувалося, і це всіх, на жаль, влаштовує. Навіщо Геннадій Труханов пану Дмитру Голубову? Чому, власне, він виступив з ініціативою обрати на поруки мера? Розповідаю. Пояснення дуже просте. Геннадій Труханов до того, як бути мером, він був депутатом партії регіонів в парламенті. І він теж обирався по мажоритарному округу. Його мажоритарний округ знаходиться в районі Котовський. Це такий відомий район, великий. Потім він став мером, і по цьому округу пішов пан Голубов. Тобто він його фактично, як би кажуть, передав по франшизі Голубова. І це його округ, він там працює, він на ньому обрався в Раду. І зараз Голубов, незважаючи, що немає ніякої виборчої кампанії, теж проходить дуже активно там з населенням всякі подарунки роздає, підкріплює тим самим електорат. Вони друзі, вони політичні партнери, і тому це його людина в Верховній Раді. Я би так навіть сказала, що ось Голубов – це абсолютно людина Труханова в Верховній Раді. Тому кому, як не Голубову, брати його на поруки. На що він тоді сподівається? От зараз, знаєте, зараз я візьму тебе на поруки, фактично порятую від застави у 50 мільйонів чи від арешту, а потім чим має відплатити Труханов, потім, по-перше, збереження цього округу, що і на наступному окрузі, тобто на наступних виборах він знову піде від того самого округу, тобто збереження цих всіх політично-бізнесових взаємодій. Ось на це. Чи слід чекати реакції фракції «Блок Петра Порошенка»? Тому що він фактично пішов, скажімо так, знаєте, в самоволку. Поки що, наскільки я знаю, то публічно фракція не давала свою оцінку діям Голубова у контексті, власне, ситуації довкола Труханова. Як у БПП відреагують і чи відреагують публічно? Не буде жодної реакції. По-перше, коли взагалі ця людина пішла від БПП, треба розуміти, що Дмитро Голубов фігурує в розслідуваннях взагалі міжнародних інституцій. Він був у розшуку Інтерполу. Я не знаю, чи він залишається зараз чи ні. Це людина, про яку всім все відомо. Так? І коли його приймали до фракції БПП, розуміли, кого вони приймають. Зараз ніхто не буде виключати Голубова з фракції чи щось таке, тому що всім вигідно, щоб був такий мажоритарний депутат в Одесі, тому що БПП потрібно буде заробляти, отримувати голоси на наступних виборах. І якщо Голубов має велику підтримку в своєму окрузі, то, напевно, і у БПП теж буде непогана підтримка на його ж самому окрузі. Тому жодної реакції не слід чекати, не від президента, не від БПП. Всі все знають і будуть просто мовчати. А Олексій Гончаренко, який так само з Одеси? Я, до речі, намагалася вчора з ним зв'язатися, не змогла з ним зв'язатися. І тому ось ситуація в Одесі, на жаль, тому що Труханов, я нагадаю, що це людина взагалі з кримінальних кіл, так? І в Одесі, якби, всі кажуть, що справжні господарі, навіть не Труханов, а ось люди з цим кримінальним минулим, це так зване кримінальне угрупування Ангерта за прізвиськом Ангел. Невідомо, він живий чи мертвий, були там різні чутки. Але є ще такий бізнесмен, як Володимир Галантерник під прізвиськом Лампочка. Це люди, які контролюють великі активи в Одесі, і вони пов'язані дружніми стосунками
стосунками з мером, це взагалі не той спосіб управління містом, який заслуговує європейська Україна. Тому що державне управління виглядає не так, що люди з кримінальним минулим із сьогоденням пов'язані з діючим мером, який виконує щось в їх інтересах. Сам мер взагалі, до речі, я б хочу сказати, що у нас є презумпція невинуватості, його до рішення суду не можна називати корупціонером, але те, що він вніс це питання на сесію, йому під час сесії, я дивилася трансляцію онлайн, зараз передивлялася, задавала депутату від «Самопомочі» запитання, що виглядає, що фіктивна фірма, що давайте, можливо, ще розглянемо цей договір. Навіщо? Це питання було розглянуто на позачерговій сесії. Я не думаю, що мер настільки наївна людина, що він не розумів, яке питання він вносить і намагається проштовхнути через зал. І ось такий зв'язок і управління – це просто якісь 90-ті Кругова роки. порука. Абсолютно. І реформування України має відбуватися не за таким принципом державного управління. І ось, на жаль, в Києві ми тут сидимо і, звісно, ми теж бачимо позитивні зміни. І нам здається, і розслідування НАБУ, і САП, і все. Що змінюється. Ось я побувала в Одесі. І для мене це якби дореволюційний, я б так назвала, спосіб управління містом, а не післяреволюційний. І так не має бути. Я хочу для наших глядачів також зазначити, що ми, власне, зв'язалися із народним депутатом від блоку Петра Порошенка Дмитром Голубовим, який взяв на поруки мера Одеси Геннадія Труханова. Він, власне, від коментаря відмовився. Якщо його думка зміниться і він захоче пояснити свою ініціативу і мотиви такого рішення щодо пана Труханова, ми, звичайно, долучимо його до нашої розмови і почуємо у прямому ефірі. Поки ж коментарів він не надає. Пані Христино, наступне питання, власне, ми спостерігали, як пан Геннадій Труханов від'їжджав, відряджався, Ось, до речі, я хочу сказати, відпочивав. Так. З цього приводу. Те, що ось ви його включали зараз перед ефіром, ось коли я сіла, було включення Труханова, де він давав пояснення з цих приводу своїх відряджень, і він там збрехав. Ось хочу навести конкретний приклад цієї брехні. Він сказав, що в Давосі він презентував стратегію розвитку Одеси, Так, і що і є таке, обговорювали все, нічого він там не презентував. Тому що я пояснюю, як влаштований цей Всесвітній економічний форум в Давосі, бо я на ньому неодноразово була. Є велика конференція, де виступають головні учасники, президенти, прем'єр-міністри з різних країн. Туди доступ дуже обмежений. Пан Труханов там і приблизно б не міг туди потрапити. Просто це неможливо абсолютно. І є заходи, які відбуваються в цьому, так би сказати, швейцарському селі. Воно невеличке, гірськолижний курорт. І одним з цього заходу цього року був український дім, де, власне, відбувалося багато презентацій України. І ось Труханов каже, що він саме там робив цю презентацію. Я зв'язувалася з представниками Українського дому, і мені офіційно сказали, що жодної презентації в Українському дому Труханов не робив. Тому він просто збрехав. Я думаю, що справжня мета його поїздки була зустріч з нашими високопосадовцями, бо, напевно, він ще для себе розмірковував, що робити в цій ситуації. Наскільки я знаю, особливих успіхів у Давосі з цього приводу Труханов не досяг, але потім знову почалися ці відпустки, переїзди. Але мене, якщо чесно, дивує, з якою легкістю він бреше. Це ж легко перевірити, що він там не виступав, і зараз він знову це повторює офіційно журналістам, і ще й каже, що це ледве був не найяскравіший захід Давосу. Смішно.
Щодо його, власне, поїздок, то от прокурор зазначав, що Труханов перебував упродовж цих 52 днів, які він був відсутній на своєму робочому місці в Туреччині, потім мав відпустку, потім був у Греції, у Швейцарії, потім знову мав відпустку. І останнє, з 12 до 14 лютого, це начебто було відрядження до Чехії. Але сторона обвинувачення говорить про те, що відрядження до Чехії дуже підозріле, тому що по ньому немає ніякої документації. Можливо, вам, пані Христино, відомо, чи є припущення, де міг перебувати пан Труханов продовж останніх днів? Знову таки брехня на брехні, якщо чесно. З одного боку, Труханов зробив заяву, що він їде в відрядження в Чехії і має намір зустрітися з представниками 2 міністерств. Журналісти, які базуються в Празі, зв'язалися з представництвами цих міністерств. Для них це теж була новина, що, виявляється, мер Одеси мав якісь з ними зустрічі, бо у них нічого заплановано не було. Але тим не менше, ось коли вчора Труханов зранку повернувся в Україну, він повернувся з Варшави, якщо я не помиляюсь, так, то з'явилися фотографії на сайті, як Труханов там в міському транспорті Чехії там щось оглядає, фотографується. Ну, тобто з фотографій, нібито він там був, але якісь зустрічі на рівні міністерств у нього там не було. Тому просто Труханов робив все можливе, щоб розтягувати цей час, відкрито не заявляти, що він якби не хоче бути об'єктом там розслідування, ну тому що йому важливо теж зберегти своїх виборців, щоб вони не були налякані, що ось мер втік, тепер не зрозуміло що. Тому він імітував таку діяльність, ніби робочу, але намагаючись тим самим зрозуміти, як поводити себе далі. Знаєте, ось така поведінка пана Труханова, вона наштовхує на думку, що він полишив територію України і не перебував упродовж достатньо довгого часу тут, тому що і повернувся, власне, тому що він отримав певний, знаєте, можливо, кредит довіри або певну домовленість щодо того, що от, ну, я не скажу там, що він знав там, можливо, кілька днів тому, що його пан Голубов буде брати на поруки, але він отримав запевнення, що за ґрати він не сяде, він повернеться в Одесу. За рішенням суду він з Одеси не виїзний, але так само, як і ви, ми чули його виступи, і він сказав, що якщо буде необхідність, то він буде клопотати про свій від'їзд. Як гадаєте, чи мав він, можливо, якусь кулуарну домовленість, яка дала йому підстави повернутися? Я думаю, що все одно, звісно, якісь там переговори були. Я думаю, що це більше на рівні політиків, ніж правосуддя. Але просто у нас вже є певна практика справ, які розслідує НАБУ. І у нас є приклади, так? І ось, наприклад, Роман Насіров. Справу, якого він перший так став фігурантом гучного скандалу, і потім він 4 місяці, коли розслідування закінчило, 4 місяці чи 5 читав документи про свої обвинувачення, ніяк не міг дочитати, і його вже суд примусив це зробити. Почався суд, і засідання проходить дуже повільно. Лише зараз тільки читають обвинувачувальний акт, ще не почався розгляд по суті, і там обвинувачувальний акт закінчить читати, здається, через 2 роки. І ось такий приклад, яким чином проходить правосуддя, показує, що у людей, які підпадають під ці серйозні корупційні підозри, є час. Час – це найголовніше. Тому що за цей час вони залишаються при посадах, при своїх повноваженнях і можуть працювати. Так? І поки це дійде до серйозного те, що дійсно для них становить загрозу там позбавлення волі, це все може змінитися, і влада, і просто це ще дуже-дуже далеко. Тому, на жаль, ось те, як відбуваються ці всі судові розгляди, просто коли, ось я пам'ятаю, коли було затримання Насірова, у всіх була паніка, в тому числі і у тих людей з сумнівною так репутацією, тому що ніхто не знав, що буде далі. А зараз всі побачили, що насправді все можна затягуватись, все можна робити, відкладати. Розенблат у нас закони приймає. І взагалі ходить по телеканалам поважна людина. І якби і ось цей приклад просто Труханов, я ж кажу, розуміє, що так само до
того часу, поки це справді дійде, що можливо там до позбавлення волі, ще ми не знаємо так аргументи його адвокатів, можливо, взагалі там в суді все розвалиться. Ми ж не знаємо, як це буде відбуватися. Що для нього жодного ризику немає. Ще один момент про Розенблату. От нещодавно, 13 лютого, власне, була інформація про те, що Розенблата навіть визнали потерпілим у справі про затримання його у літаку. Ну, я ж кажу, я не здивуюсь, якщо там скоро НАБУ почне компенсувати моральну шкоду нашим цим високопосадовцям. Ну, щодо згаданого ще вами Романа Насірова, якого через рік після початку власне розслідування все ж таки відсторонили від посади очільника Державної фіскальної служби, то до окружного адміністративного суду міста Києва надійшов позов вже від Романа Насірова до Кабінету міністрів України і другий відповідач Державна фіскальна служба. Позивач, тобто Роман Насіров, суд визнати протиправним та незаконним розпорядження Кабміну від 31 січня. Це розпорядження щодо його відсторонення, звільнення його власне від посади вже і поновити його на посаді голови ДФС. Ну, ось бачите, наприклад, навіть приклад з Насіровим. Ось він був перший, і якось всі злякалися. Ну, якби захищати Насірова – це великі репутаційні ризики. Все. І всі від нього відсторонилися. Йому просто не пощастило. А потім всі наступні люди, які були фігурантами розслідування, всі з високими посадами, з гучними іменами, вже ніхто нічого не намагався від них відгородитися максимально, якщо можливо було, там просто мовчали, не давали якісь коментарів або захищали. Вже не пішло про те, що цих людей мають відсторонювати від посад і таке інше. Ні, вони просто ходять на суди і все. От, знаєте, впродовж нашої розмови виникає ще одне питання за результатами того, про що ми говоримо про, згадали вже і справу Насірова, справу Розенблата. Зараз бачимо, як перебігає кримінальне провадження щодо Геннадія Труханова. А що тоді робити з відсутністю фактичного покарання і доведення до суду тієї доказової бази, яка могла б стати якраз і предметом для вироку суду? Ну, дивіться, я все одно вважаю, що НАБУ і САП мають робити свою роботу, незважаючи на те, що у нас поки що немає справедливого правосуддя. Тому що, ну, можливо, у нас колись з'явиться, так? І деякі, якщо я вам відверто зізнаюся, що я коли почула новину, що працівники НАБУ принесли підозри в Одеську мерію, я зраділа, тому що я подумала, що Труханов не повернеться вже, тому що він буде боятися. І те, що люди тікають за кордон, на жаль, звісно, вони ще не можуть потрапити за грати, але те, що вони тікають за кордон і відсторонені від посад своїх і не мають впливу на ту діяльність, яку вони проводили раніше, ми маємо приклад Аніщенка, Чауса, це теж якийсь результат політичний. І той же Мартиненко вже не депутат. Але коли він повернувся, я зрозуміла, що, на жаль, великих проблем для Труханова не буде. Знаєте, власне, що хотілося б торкнутися ще однієї теми, ще одного судового слухання. Власне, сьогодні продовжується розгляд справи щодо державної зради Віктора Януковича. Сьогодні у суді безпосередньо свідок державного обвинувачення, один зі свідків, секретар НБО Олександр Турчинов, власне, який говорив про те, що мав готовий указ про воєнний стан, але його не було введено, не підтримала Верховна Рада, щоб не блокувати вибори. Власне, розповідав і про, скажімо, те, коли припинилися повноваження Януковича як президента України. От хотілося б ваш коментар почути щодо взагалі перебігу цього суду, тому що свідчили вже і пан Дещиця, і Ілля Пономарьов. Я впевнена, що ви так само, як і ми, слідкували за їхніми показами. От що ви думаєте щодо цієї справи? Я вам чесно зізнаюсь, що я неуважно слідкую за цією справою, тому що, на жаль, настільки відбувається всього. Я більше слідкую за розслідуваннями НАБУ і САП, ніж за цим процесом, як там перебігають справи. Єдине, що те, що це все відбувається в публічному просторі і онлайн-трансляції, дає змогу відновити хід подій, які відбувалися тоді, і зрозуміти, як це все відбувалося. Це, звісно, дуже цінна інформація. Я не можу казати
про якісь там перспективи чи давати якісь такі коментарі, що буде далі, як процес розвиватися далі, але дійсно там лунає важлива інформація. Тоді в мене питання ще, чи слідкуєте ви за справою щодо колишнього депутата пана Олександра Шепелєва? Ні, теж не слідкую, на жаль, вибачте. Ні, звичайно. Я ж просто питаю, тому що для того, щоб отримувати коментарі, які цікаві нам і нашому глядачу, я одразу визначаю наш ракурс розмови. Чому навіть мені трошки смішно в останні ці дні, бо мені здається, я якимось стала трухановедом. Бо насправді я просто ще місяць тому звернула увагу, що мера Одеси немає, що він в якомусь незрозумілому чи то відрядженні, чи то відпустки, і почала про це якби писати. І вже мені щотижня здавалося це все більш підозрілим, і я вже вирішила їхати в Одесу, взагалі не знаючи, що на цьому тижні будуть розгортатися такі події. І тобто я так розумію, що зараз багато моїх колег тільки поїдуть в Одесу, а я вже повернулась просто тому, що в мене було журналістське перечуття. І тому я в останні кілька тижнів жила тільки в цій справі і в цьому процесі. Якщо ви жили у цій справі, то тоді, повертаючись до нашої розмови, з якої ми почали, і до сьогоднішнього, власне, засідання, і до справи Геннадія Труханова, ми чули про те, скільки там було представників, яких окреслюють як тітушки. Так. А власне, навіщо ці люди приїхали до суду? Як гадаєте? І хто це може бути? Ну, зрозуміло, що це група підтримки, так, Геннадія Труханова? Звісно, це хтось їх організував і закликав. Ну, тому що я думаю, що теж все-таки Київ не Одеса, і я думаю, що друзі Труханова не знали, як на нього тут будуть реагувати, і це такий своєрідний захист. Насамперед його там захист фізичний, так? Тому що ми пам'ятаємо, як було там перший суд по Насірову, було багато людей, і на випадок того, що в принципі і відбулося сьогодні, що прийдуть якісь там нацдружини чи щось таке, вони просто були присутні як фізична сила. Те, що вони блокували, і як ми бачили, вони блокували ж прохід до зали суду, напевно, теж через те, щоб забезпечити безпеку Труханову, тому що в залі суду там могло статися що завгодно. Тому я думаю, що це була така його особиста охорона, але маємо те, що маємо, особиста охорона Труханова ось така. Ось вона така, тітушки. Ось це такий стиль правління. Він і сам був вже в 90-м охоронцем, тому для нього це все звичні справи. Як гадаєте, пані Христино, що буде відбуватися упродовж цих 2 місяців? Перший момент, чи буде намагатися Труханов поїхати, а другий момент, чи може з'явитися ще якесь кримінальне провадження, ще одна підозра, для того, щоб знову ж таки повернути Труханова у судову залу і спробувати обрати йому запобіжний захід, можливо, вже не маючи альтернативи у вигляді порук? Дивіться, все одно все, що стосується корупційних злочинів, є альтернатива у вигляді там порук, бо у нас так законодавство прописано, або грошової застави. САП і НАБУ буде продовжувати завершувати розслідування цієї справи. Скільки воно там, я чула вчора від Назара Холодницького, він називав цифру 3-4 місяці, він сподівається, що справа буде завершена, але як подивимося, як буде розгортатися. Зазвичай вони ніколи не вгадують з термінами, це трохи більше по часу займає. Але справа в тому, що по Одесі не тільки є ця кримінальна справа, є ще інша, яка пов'язана саме з дорогами. Я не знаю, чи є там, фігурує там Труханов, але що НАБУ розслідує саме ось ці тендери дорожні, це точно, і що там якраз фігурує ця група компаній «Росдорстрой», яка пов'язана з ними, йому друзями, це теж точно. І я так думаю, що це теж не єдина справа, тому ми не знаємо, як там розгортається хід розслідування і які докази вони там здобувають. І це може бути, звісно, не остання підозра Труханову, але, я ж кажу, я не знаю, які там ролі. А чи відомо вам, напевно, про те, чи є у пана Труханова ще якесь громадянство, крім українського?
Ой, ця історія мені теж особисто дуже подобається. Я навіть блог про це записувала. З приводу його російського громадянства, це вже інформація, я не знаю, вже спочатку ця інформація була підтверджена Panama Papers і цими паперами, які сплили зі зливу цього офшору. Це було перше таке підтвердження. Друге підтвердження надійшло зовсім нещодавно, в кінці листопада 2017 року, коли пробили номер паспорту, який був опублікований на Panama Papers в базі Федеральної податкової служби Російської Федерації. Це офіційна база платників податків і таке інше. І там сплив Геннадій Труханов, коли виданий паспорт і все таке інше. Це... Якщо Panama Papers, так, це офшор, може бути якісь там сумніви з приводу документів, то це офіційна база, це як у нас існують відкриті бази. Які ще докази треба навести, хіба крім того, щоб показати, що ось він російський паспорт, щоб сам Труханов показав, я не знаю. Мустафа Найєм, депутат, після того, як отримав цю інформацію, звернувся до Генеральної прокуратури і СБУ. Вони його перенаправили в управління міграційної служби в Одеській області. І ось вчора я бачила відповідь цього управління, і вони пишуть, що вони звернулися до посольства України в Росії, яким доручили перевірити інформацію. Вони, в свою чергу, мали звернутися до російських органів. Але, згідно російського законодавства, вони таку інформацію не дають, якщо сам громадянин не захоче її підтвердити. Тобто, якщо Геннадій Труханов публічно не вийде зі своїм паспортом, його навіть про це нібито і не можна питати. Тобто, ми всі знаємо, що у Труханова є російське громадянство, але якщо він не хоче про це говорити, то, вибачте, не можна і питати. Пані Христино, я дуже дякую вам за розмову, за деталі, які розповіли, за обговорення цікаве. Спасибі вам, що завітали до нашої студії. Христина Бородинських, журналіст видання «Нове время», була гостею цієї ефірної години. За 5 хвилин традиційно ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Олега Борисова. Згодом повертаємося до цієї студії. Денис Рибачок, аналітик Комітету виборців України, буде нашим наступним гостем. І дякую, що залишаєтеся з АТР.